Безкоштовний проїзд в електротранспорті Дніпра школярам більше не треба купувати квитки. За відповідне рішення проголосували 46 депутатів міськради. У маршрутках школярі, як і раніше, платитимуть на чверть менше, але протягом усього року. Раніше ця знижка не діяла у вихідні, святкові дні та під час канікул. А студентам вишів денної форми навчання та професійно-технічних закладів, в тролейбусах та трамваях продаватимуть проїзні квитки зі знижкою у 50%. Жаловались родители, родители просили, в общем, посидели, подумали, поняли, что мы, в принципе, можем изыскать такую возможность. Теперь дети круглый год будут кататься на городском муниципальном электротранспорте бесплатно. Сейчас мы еще доработаем вопрос, каким образом, чтобы не было злоупотреблений, принимались все виды ученических билетов, но я думаю, что это технический вопрос, и он будет решен в ближайшее время.